проблема енергозбереження набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Економія енергії дозволить знизити забруднення навколишнього середовища. І як же це питання вирішується у нашій області, будемо дізнаватися від Вадима Манюка, кандидата біологічних наук, доцента кафедри географії Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Дуже рада бачити вас, пане Вадиме. І справді будемо говорити сьогодні про раціональне використання ресурсів. Яким воно повинно бути і яким же воно є на сьогоднішній день? Ну, мабуть, почнемо з другого, яким є. Ясно, що воно нераціональне, дуже далеке від тих прагнень, які людство ставило і багато десятиріч. Тема раціонального використання природних ресурсів, вона ставилася ще з середини 20-го століття. Послідовно всіма наступними поколіннями і від влади, і від суспільства це питання озвучується. Але ми так і не прийшли. Не тільки ми. В усьому світі ця проблема лишається проблемою. Тобто, чому ця проблема дуже гостра? Тому що споживання. Ми не можемо зменшити споживання, воно росте, росте і росте постійно. На цьому тлі, ну, навіть якщо ми там в рази зменшимо, там щось почнемо економити і раціональніше використовувати, все одно об'єм потреб буде перебільшувати всі наші... А що говорять от біологи, взагалі фахівці? Чи є вихід з цієї ситуації? Ну, вихід завжди є. Тут питання ціни і питання готовності суспільства до таких кроків. Розумієте? Питання ціни не готове, не готове абсолютно. Це очевидно, що ми всі не готові до. Справа в тому, що це питання жертовності. Нам прийдеться свідомо відмовлятись від чогось. І це від чогось це достатньо великі жертви насправді для людей. Наприклад, від чого? Особливо нам на першому етапі. Ну, від чого? Потрібно відмовитись. Від споживання коштовних речей, наприклад. От коштовний одяг, він в рази більше вимагає ресурсів. Коштовна машина так пропорційно ціні приблизно вимагає стільки ж споживати більше ресурсів. От теплий дім, комфортний, скажімо, хороша їжа, все це має зворотну сторону, це непомірно високі об'єми споживання ресурсів природних. Угу. Тобто треба людству перейти на інший щабель, трошки нижчий, усіма показниками. І треба звикати потроху до бідності. Ну, це так, якщо так сказати простими словами, але ж є і давайте інший так погляд. Скажемо, так, можна бідність так буває сказати. Різна, не щита, так, а саме такий помірний спосіб життя. Раціональний, це розумний. Тобто нам треба включати мозок і думати над кожним кроком на всіх етапах. Ну, поки що у світі працюють економічні закони, це дуже складно, насправді. А, пане Вадиме, знаєте, зараз багато хто переходить вже, наприклад, на вироби з картону замість дерева, так? А багато людей економлять і використовують воду дуже-дуже економно, економічно, там потрошки, теж є таке. Відмовляються від речей, від одягу з натурального хутра, так? з натуральних матеріалів. Багато чого, в принципі, люди зараз вже почали робити, але це, так, знаєте, десь там частково. Там зробили, там, тобто в світі ми бачимо такі приклади, але вони поодинокі. Поки що, так? Ну, я би навіть не сказав, що ми поодинокі. Взагалі є певні тренди, екологічний спосіб життя. Ще років 20-30 тому це не було трендами, скажімо так. Це дійсно була прерогатива окремих активістів. Зараз в світі, очевидно, десятки мільйонів людей, в нашій країні тисячі, десятки тисяч, якщо сумарно взяти людей, які тою чи іншою мірою сповідують такий спосіб життя, екологічно відповідальний. По-різному. Хтось намагається сортувати сміття, утилізувати його відповідно, там, якщо це приватний особливо сектор, хтось намагається. Все, що ви озвучили, це все є в Україні зараз, і таких людей є, достатньо, і є позитивна динаміка. Так, я маю на увазі, що це не як стереотип поведінки усіх, без виключення людей, так? Тобто це є, звичайно, але до цього ще не всі перейшли. Ні, це меншість. Меншість, але є просто позитивний тренд. Так, звичайно. Ну, знаєте, може набратися критична маса, яка з часом вже задасть тон всьому суспільству, і решта буде змушена вже рівнятися. Екологічна свідомість, от зараз це вже не просто слова, а це справді вже входить в наше загальне життя, в нашу свідомість.
Розумієте, це таке неоднозначне поняття. Екологічна свідомість, в принципі, ми начебто всі розуміємо, про що це, але це дуже непросто. Ну, наприклад, екологічна свідомість, там, ми можемо думати про те, що, там, якщо там, от дуже банальний приклад, альтернативна енергетика. От якщо ми там поставимо більше сонячних панелей або купимо електромобіль на заміну там, дизельного автомобіля, то ми будемо сприяти, відповідно, там, покращенню стану життя, довкілля і збережемо природу таким чином. Але це може бути з точністю до навпаки. Наприклад, при неправильному підході сонячна електростанція може принести не менше шкоди, ніж якісь інші джерела енергії. Ось так, бачите, скільки є нюансів. В екології основний момент, якщо говорити про екологію класичну, це взаємопов'язаність всього із усім, і ці зв'язки треба вміти передбачати на 10, 15, 20 кроків вглиб, вшир і в часі так само, а не на 1-2 кроки. Прораховувати все. І от ми поки що ще цього не навчилися. Так само другий приклад. Там, знаєте, як я кажу, що найстрашніші ті люди, які свято вірять, що вони роблять добру справу. І не вдаючися в подробиці, їх не можна... Ці люди найбільш небезпечні в суспільстві. От, і от, наприклад, є такі ситуації, коли люди рятують річки. Рятують в лапках, тому що... Так, але це хочеться про це почути. Тому що найпростіший спосіб, який зараз використовують в Україні, це коли беруть якусь ділянку річки, поглиб виблюють русло, вичерпують звідти мул, в річку в якийсь момент в цю ділянку приходить вода з верхньої течії, наповнює цю, по суті, штучну яму, і люди вірять, що вони рятують річку, тим самим ще добивають її насправді, тому що для річки таке втручання є не позитивним, а навпаки бідою для річки. Але переконати цих людей, що вони не праві, неможливо. Вони готові вкладати кошти, готові всю зусилля туди вкладати. І, і їх можна зрозуміти, бо вони не бачать альтернативи. А щоб бачити альтернативу, треба роки навчатися, спілкуватися і бути готовим почекати, можливо. Ось, треба розуміти, що людина робить. І, можливо, десь колись в якомусь питанні спілкуватися з фахівцями. Так? А з приводу річки Дніпро, якщо вже ми почали говорити про забрудненість річок, то ми всі з вами дуже хвилюємо. У нас річка Дніпро насправді біда з нею, так? Вона дуже забруднена, і багато екологів говорять про це, і кожного от разу, коли чуємо ми інформацію якусь, говорять про те, що вона і замулена, і цвітіння, ми і самі бачимо це. Чи є вихід, чи є варіант, як же зробити так, щоб її почистити усю, не так от частково, як ви казали, щоб не зробити шкоду ще більшу? Поки що вихід іще є, поки що. Але в проблемах довкілля завжди може настати такий момент, на жаль, коли вже буде пізно. Ну, от, наприклад, там, на малих системах озера. От озеро там замолилося, там обміліло, десь там перекрили доступ води, і кілька років воно ще існує, десяток років, а потім воно зникло, назад його вже не повернеш. От у нас на Самарі, до речі, на річці Самара, притока Дніпра, є десятки, як мінімум десятки достатньо великих озер, є. Бачите, я сказав, є, їх вже нема фактично. Вже немає. Пересохло, вони так? За останні 15 буквально років повністю висохли, на місці цих озер росте кропива, і по них можна ходити. Люди, які не знають, що там озеро, ніколи не повірять. Хоча це озеро було ще 15 років тому, в ньому плавали білі лілії водяні латаття і плавали карасі з щуками. 15 років? 15 це ж років скільки лише. Ж тут? Так? От які темпи змін. Чого нам чекати, якщо тут? І тому, коли ми кажемо, що Дніпро там перетворився уже зараз на ланцюг, перетворюється на ланцюг боліт, таких от мілководних водойм, і дехто не вірить, так само не повірили би про Самару, якби ми 15 років тому про це сказали. Пане Вадиме. З Дніпром дійсно глобальна це проблема, от це глобальна проблема людства, всього людства насправді. І на багатьох річках існують проблеми, але все ж таки річка такого масштабу, як Дніпро, їх в світі небагато. Якщо його порівнювати з іншими подібними річками, то, мабуть, Дніпро найбільш зарегульований буде серед них. Ну, там, порівняти з Амазонкою, там, з Волгою, з Місісіпі, там теж є водосховище, але частота їхня і ступінь зарегульованості буде не таким, як у Дніпрі, на Дніпрі. І, ну, якщо ми приблизно 100 років вбивали Дніпро, то нам треба як мінімум декілька десятків років, щоб привести його хоча б до якогось задовільного стану. І якщо ми почнемо зараз, от можна відліковувати цей час. Якщо ми зараз не почнемо, то може бути не тільки це набагато довше, а й взагалі дійсно пізно. Тому що якщо Дніпро повністю глобально зміняться там процес водотоку, якщо рівень мулів стане дуже високим, ну це в усякому разі там в рази здорожчає потім всі ці процеси. І ну, дещо вже не вдасться відновити. І
і що потім буде людство отримувати? Взагалі про це треба ще думати. Тут треба ще розуміти, що проблема Дніпра і, власне, всіх річок України фактично, оскільки більшість річок або є притоками Дніпра, а і якщо не притоками Дніпра, то там свої проблеми, і у Дністра, і у Південного Бугу так само є проблеми, то тут головне, що, ну, як би вам сказати, клімат. Клімат ще більш принципова проблема, насправді, ще більш глобальна. І зміни клімату можуть призвести взагалі до зникнення, до вимирання причок природним шляхом. Угу. Тобто стало настільки тепліше. І тут мало того, що йдуть зміни клімату, плюс зарегульовані водойми, повністю змінений гідрорежим людиною. І от це все сумарно може призвести ще до швидших втрат. І якщо води немає, якщо опадів недостатньо, якщо взимку недостатньо снігу, якщо випаровування зростає через потепління, то ми просто втратимо річки, ми перетворимось на пустель. От чому цей сценарій пустель, він реальний. І якщо ми хочемо врятувати річки, то це не просто, скажімо, там відновлення проточного режиму, а це відновлення долини. Тобто уздовж річки, по обох берегах нам треба думати, що потрібні... Не забудовувати вже повністю на ширину декількох кілометрів. Ну, якщо це Дніпро, то це по декілька кілометрів по берегах треба відновити болота, луки, ліси, які будуть утримувати воду і будуть її перерозподіляти поступово протягом року. Без цього все інше все одно не буде ефективно. Тобто всі інші... Скільки роботи потрібно зробити? Ну, це просто, мабуть, здається, що на сьогоднішній день це майже неможливо зробити. Чи є програми, які справді дієві? Ну, ми ж змогли знищити це все змогли, і довести до такого стану. Справа. Значить, можемо так само відродити? Мабуть, я так думаю. Вам все, відомо, що зроблено... пане Вадиме? Справа в тому, що, вибачте, от для того, щоб відродити Дніпро, потрібна серйозна програма. Ми про це постійно говоримо, вже десятки років говоримо тільки. Ну, ніхто не дослухається. І ця програма, вона повинна бути пріоритетом номер один в державі. Тобто, от, в моєму уявленні, президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, перше, що мають заявляти в своїх програмах, це те, що перше, ну перше, я думаю, що справ в повному сенсі перше, відтворення гідрорежиму Дніпра. Оце має бути завданням одним з перших. В усякому разі, в 5 перших завдань держави має входити це завдання. І це не тільки анонс, а це програма має бути розрахована на тільки для того, щоб розрахувати, як нам все це зробити, нам потрібні розрахунки серйозні по всьому басейну Дніпра. А це величезна територія, майже там, ну, більша частина України, і не тільки України, треба врахувати, що там вище в Білорусі і в Росії відбувається з Дніпром також. І тільки ці розрахунки, це кілька інститутів мають на це працювати не один рік. І вже але тільки ще, після їх того, ще немає, так, їх пане? Немає, оці навіть стартової точки навіть відліку ніхто ще немає. Не думав, як це треба зробити. Ні фінансування, ні завдання такого ніхто не отримав, розумієте, от в чому біда. А ніхто не, це бачите, всі чекають, хтось завдання чекає, так, а хтось чекає фінансування. Тобто тут справді одне від одного залежить. Так, тут, на жаль, це те питання, яке важко протягти громадськими зусиллями. Хоча якби був, можливо, харизматичний лідер, який би створив всеукраїнський благодійний фонд, який би акумулював кошти, на які можна було б наняти кращих спеціалістів, не тільки українських, а й закордонних, які в світі, то, в принципі, суспільство могло б себе проявити в цьому, ну, щось не проявило до цього часу. З приводу питної води, отак, бачите, ми з річки почали, а воду питну вже забули, що це таке. Взагалі воду ми п'ємо з Дніпра, але ж вона теж, вона не питна, насправді. Ну, з питною водою якраз тут трошки все, може, не так загрозливо, воду можна очищувати, і, в принципі, ми навчилися цьому вже, і людство, і українці, і, ну, головне, щоб вона була, ця вода. Тут проблема в тому, що і самої стає менше і менше. От поки що ще нам начебто вистачає, ну, у всякому разі, людям, які живуть в великих містах, біля Дніпра, біля великих річок, в регіонах, віддалених від великих річок, уже давно традиційно ця проблема існувала з питною водою, і в нашій області є такі райони, і ця проблема може прийти до нас, коли буде проблема не в тому, що як її очистити, а що її взагалі не вистачає. А що її взагалі вже немає? А що ж тоді? А що стосується якості, ну, я ж кажу, це не є критично порівняно з тим, що ми взагалі втрачаємо екосистеми, втрачаємо річки, втрачаємо озера, втрачаємо степи, залишки. От, ну, тобто, треба думати про те, про що взагалі вона зараз не думає, про відродження тих природних екосистем, які єдині, які можуть вирішити глобальні проблеми для нас. Тобто, це регулювання клімату, це збереження прісної води. От як ви думаєте, що краще всього зберігає питну воду?
в природі, які екосистеми, скажімо. Ну, треба, так, щоб все було, мабуть, в комплексі, правильно, так, щоб все було правильно, і лісі. Але найкраще, угу, найкраще працюють в цьому плані болота. Болота. Угу. А де у нас болота в нашій області? Залишки боліт осушують і їх і далі знищують, ніхто їх не ставить пріоритетом номер один. І те ж саме відбувається і в Поліссі, де, власне, Дніпро леву участку води, угу, отримує з Полісся. У нас вона транзитом тече, наші малі річки дають дуже мало для цього. І от зараз болота висихають через зміни клімату, вони горять, торфовища, і те, що накопичувалося тисячами років, воно так от за один день згоріло, і вже воно свою функцію втратило. Уже це болото, ну що таке болото? Торф, там, якщо там 3 метри торфу, 2 метри, то як губка тримає воду вся ця маса, а якщо вона прогоріла, висохла, осушилася, все, ми води не отримаємо. Це просто жах, насправді. Так що треба думати ось про що, як зберігати болота, як збільшувати їх площі, степи, як відновлювати. А у нас і далі йде розорювання степів. От уявіть, ми дивилися на знімки з літаків, аерофотознімки 70-х років минулого століття, ну, тобто приблизно півсторіччя пройшло. Mm-hmm. І от та ситуація, скільки було розорано земель тоді, і от з 70-х років і до початку 2000-х нічого не мінялось фактично, все було стабільно. А от з 2010 року дуже багато розорали нових земель, здавалося, вже нічого розорювати, але зараз цей процес триває. І взагалі дуже такі страшні прогнози, насправді, в зв'язку з земельними реформами, і дуже невдалими, на наш погляд, в тому плані, що якраз от ці землі найменше захищені, степові, лучні, їх, на них треба вводити мораторій на будь-яка розпашка, розорювання. Будь-які втрати цих земель неможливі. Пане Вадиме, а поки що у нас все навпаки. Бачите, не прислухаються до вас. Виходить, ось ця проблема найперша, так? Тобто так, до фахівців, які справді розуміють, чим це може завершитися. Вже ось 20-30 років все. Ну, я маю на увазі, треба прислухатися, тому що ми так швидко бачимо це все. Тобто, коли, якщо раніше там люди ще думали, там, ну, 50-100 років пройде, ми це не помітимо, то ми вже бачимо, на наших очах все це відбувається зараз. Так, і зміни клімату глобальні, от вони якраз дуже прискорюють, каталізатором є цього всього. Тобто, якщо б там при стабільному кліматі ми б ще якось би протрималися, то при таких от змінах швидких, ну, не даремно ж Франція оголосила там, знаєте, так, угу, надзвичайний стан. Україна має першою оголосити цей надзвичайний стан. Взагалі, де надзвичайний теж стан насправді. От. Пане Вадиме, я вам дуже дякую. І дуже сподіваюся, що до вас будуть прислухатися. І до вас, до науковців, маю на увазі. Так, звісно. Це було б дуже добре, бо треба рятувати вже. Те, що ми маємо, треба його і зберігати, і рятувати. Оце вже тільки так. Зараз, на жаль, от немає таких от ні в нашому регіоні, ні на рівні держави дієвих програм масштабних, які би, скажімо, рухалися по шляху вирішення цих проблем. Я вам дуже дякую, пане Вадиме, і будемо сподіватися усі разом. Що вони будуть, так. Так. Ну, а зараз 3 хвилини і знову повертаємось до нашої студії.